на Дніпром до метро, і рибанці не спиться, і журиться старий Дніпро, і сон Дніпро вісниться, що їв так де на січ, та рибки шабеляками відзвонять, як день, так ніч, не наче плавничками. Вони рухаються в похід, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її, і рибкам ніде жити. Бо знай, моя дитина, знай, ти знати це повинна. Дніпро для рибок рідний край, це їхня Україна. Тепер тебе питаю я, мій хлопчику чудовий, чи остра шабелька твоя? Чи коли ти готовий, щоб захистити ліс і сліз, і рідну нашу річку? І те подвір'я ти зріс, і зайчика, і лисичку. Ну що ж, я бачу, ти коза, ти серденько хоробре. Ти підростеш, ти коник теж, і все нас буде добре. А поки спатенько лягай, вже рибка засинає, і сині сни старий Дніпро на хвилях колихає.